Шацький район за кілька років зможе стати курортом державного значення. Аби отримати відповідний статус, земляки мають докласти ще чимало зусиль. Про це йшлося під час Всеукраїнського форуму з питань курортів та рекреації, що відбувся у Луцьку. Його відвідали представники Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, місцеві посадовці, науковці і фахівці з рекреації та туризму з інших областей. Більше подробиць у сюжеті наших кореспондентів. Волиняни звернулися до Кабінету міністрів України з проханням надати рекреаційній зоні Шацьких озер статус курорту державного значення. Про це поінформував учасників виїзного засідання з питань розвитку курортів та рекреації голова облдержадміністрації Володимир Гунчик. Але щоб зробити цей крок, нам потрібно зробити дуже багато маленьких кроків. І ті дискусії, які будуть сьогодні, завтра, вони допоможуть нам виробити відповідну систему, порадитись з колегами, друзями, які мають відповідний досвід, для того, щоб сформувати цілу програму. Міністерство економічного розвитку і торгівлі підтримало таку ініціативу волинян. До плану реалізації стратегії розвитку туризму та курортів 2026 року внесено цей захід, і ми зараз будемо активно спільно працювати над його реалізацією. На Волинських озерах тривають бальнеологічні дослідження. На ці потреби Шацькій об'єднаній територіальній громаді виділили 200 тисяч гривень із селищного, районного і обласного бюджетів. Досліджуємо і воду, маємо скважини, в яких є на глибині, в санаторії «Лісова пісня» є 7 скважин, на глибині 1252 метри – це вода солена, солі, мінералізація, за даними 80-х років, коли проводилися саме ці буріння скважин, десь 70 грам на літр, тобто висока мінералізація, можна розводити, якщо підтвердиться, що хороші аналізи, можна розводити воду 1 до 20. Також маємо і 950 метрів прісноводну скважину, тобто дослідження цих, потім грязі наших, сапропелю, грязі. Отримання статусу курортної зони дасть можливість залучити у Шацький район ще більше інвестицій, побудувати нові санаторії, профілакторії саме лікувального, а не відпочинкового типу. А також дозволить збільшити відпочинковий період із 2 до 6 місяців. І якщо вже підтвердиться про, про хорошу якість рапи, наприклад, води, грязі, сапропелю і так далі, то тоді вже можна говорити більш детально про надання статусу саме бальнеологічного курорту, курорту державного значення Шацька. Мешканці Шацького району зараз працюють над втіленням різноманітних проєктів щодо залучення коштів на облаштування пляжів, створення екологічного парку, ремонтів доріг і каналізації. У рамках Всеукраїнського форуму з питань розвитку курортів та рекреації її учасники обговорили й проблемні питання, які турбують не лише волинян, але й колег з інших областей. Йшлося, зокрема, про транскордонний розвиток і спільні проекти.